вчора були школярами, а тепер студенти. В перший день осені у Державному фіскальному університеті майбутніх податківців та митників посвятили у студенти. Урочистий момент бачила і Мілена Терещенко. Зранку на площі університету Державної фіскальної служби кипить підготовка до Дня знань. Студенти факультету податкової міліції шикуються в шеренги та відпрацьовують стройовий крок. Згодом в одній шерензі студенти та їхні батьки рушають на головну площу університету. Тут вже зібралися гості та викладачі. Починають офіційну лінійку з виступу барабанщиць у жовто-блакитних костюмах. До дівчат-барабанщиць долучається ще один творчий колектив з піснею та танцями. Далі обов'язкові урочистості – підняття прапора, гімн та привітання ректора і гостей університету. За студентські лави сідають першокурсники, з якими ми пов'язуємо великі сподівання. Для них цей день завжди особливий, урочистий і хвилюючий, адже саме з нього починається незвіданий, цікавий, але водночас нелегкий час пізнання до нових звершень, до самостійного життя. Я сьогодні запитував у пана ректора, а скільки випускників працюють в податковій чи митній службі? 30%. Я хочу побажати університету, щоб цей відсоток зростав кожен рік, щоб через декілька років 100% випускників вашого університету були працівниками податкової та митної служби України. Після, за традицією університету, студенти старших курсів передавали першокурсникам ключ до знань та студентський квиток. Студентка 4-го курсу навчально-наукового інституту фінансів банківської справи Наталія Грушко отримує студентка 1-го курсу цього ж інституту Олександра Зубенко. А студенти-новачки зачитали клятву першокурсника. Бути вірними ідеї віддано служіння інтересам держави. Сприяти її правовій, економічній та фінансовій стабільності. В честь непорушності цієї клятви клянемось! Закривали урочисту лінійку вальсом, також спільно виконали гімн університету. Мілена Терещенко, Владислав Липинський, інформаційна агенція «Погляд».